22 березня в стінах спортзала хіміко-механічного технікуму відбудеться відкритий чемпіонат Донецької області з рукопашного бою. Організатори з гордістю запрошують спортсменів, меценатів та друзів заходу у гості. По ітогам цих соревновань буде сформована збірна Донецької області по рукопашному бою, яка буде слідувати в гуртку «Блюва». У чемпіонаті України боротиметься за звання кращих найсильніші спортсмени від 11 до 17 років. Поки що у відбірковому обласному етапі очікується участь близько сотні спортсменів з Донецької області. Серед учасників будуть борці зі Слов'янська, Краматорська, Красного Лиману, Красноармійська, Дружківки, Костянтинівки та Артемівська. Загалом організатори очікують близько 8 команд учасниць. В якості співорганізаторів змагань спортивний клуб «Беркут» цього року радий вітати представників аграрної партії. Опять же, ми хотіли би бачити на наших спонсорів, наших підприємців до Слов'янська. Надіюсь, вони нам не відкажуть в проведении чемпионата, будут нам помогать финансово, ну и плюс еще помогут нам какими-то призами, потому что город славился своей гостеприимностью и хлебосольностью. Наостанок нагадаємо, свято спорту відбудеться 22 березня у спортивній залі Слов'янського хіміко-механічного технікуму. До зустрічі на чемпіонаті та зйомках програми «Чим живеш, молодь», у якій з радістю розповімо про спортивний захід.